Abigail Nova. Сьогодні хочемо показати пару прикольних базових елементів з брейкінгу. Кому цікаво, приєднуйтесь, цей туторіал для вас. Перед початком не забудьте гарно розігріти і розтягнути своє тіло. Так, погнали. Сьогодні ми будемо пробувати позицію, яка називається у нас Turtle Freeze. Є, круто. Починаємо ми з цього положення, просто ставимо руку і впираємось в район пресу. Знаходимось на колінах. Є, пробуємо розкрити ноги. Так, щоб ваші ноги знаходились на землі. Поступово зжимаємо коліна чуть-чуть до себе і піднімаємо свої ноги. Є. Зберігаємо лінію, щоб ноги не ставали вище за голову, щоб було все на одному рівні. Круто, цю позицію треба напильновувати на час. Секунд 15-20 точно треба її вміти стояти. І так, другий елемент у нас бекспін. Сідаємо в вихідну позицію, розвертаємо ноги. Махова нога робить гарний мах по колу. Пролітає одну ногу. Тоді важливо, щоб коліно пролетіло в районі носа, розкриваються ноги в шпагаті. Є, зараз робимо те саме, просто вже додаємо іншою ногою мах, напружуємо тіло, збираємо коліна до плечей. Тут важливо, щоб голова була близько до землі, будете піднімати голову, вас буде скидувати назад. Коли ви вже навчилися гарно стояти на руці, контролювати себе, робити різні махи, пробуємо поробити якісь махи, тоді ми вже можемо переходити в спину, в бекспін. Вам треба вкрутитися в плече так, щоб ваш таз був високо. Є, просто прокручуємося на пуш цієї руки і підкручуємо себе в плече, переходимо в спину, заходимо в бекспін. Дуже круто буде поробити різні накочування. Злягаємо, допустимо, на спину. І зі спини просто накочуємося в руку. Заходимо назад в спину. Знову в руку. І треба робити дуже багато разів. Старатися, щоб голова була біля землі. Вам буде потім робити дуже зручно. Гел через голову і таз високо буде. Після того всього вам треба навчитися робити одне коло гела, але щоб ваші ноги лишилися в повітрі, в позиції тату, у фрізі. І так, пробуємо. Встаємо. Фріз. Робимо мах, вимах. Заходимо на руку. І щоб ваші ноги лишилися в повітрі. Ще раз. Після того, як ви навчилися робити якісно одне коло, можете спробувати вже включати ноги, робити махи і накручувати гел. Основне не спішити, щоб все виглядало м'яко і красиво. Не здавайтесь, старайтесь, докладайте зусиль, у вас все вийде, я вірю в вас. Головне – почати.